Плюс один продовжує марафон «Єдині новини». Євген Плінський, Наталя Островська. І далі у нас аналітична студія ЕТС. Тема, яку ми анонсували перед нашою паузою, це хочеться поговорити про проблему, з якою стикаються українці, які інколи беруть так звані споживчі кредити або так звані гроші до зарплати. Як виявляється, в Україні існує окрема фінансова галузь, яка більше схожа на шахрайську, коли люди беруть в кредит пару тисяч гривень, а через місяць мають повертати вже кілька десятків тисяч. І от боротьбу з цим явищем та навести лад зі ставками кредитування оголосили народні депутати, але одразу отримали протидію шахраїв. Проговоримо про цю тему. Долучаємо до нашого ефіру членкиню Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, народну депутатку та авторку законопроекту відповідного Ольгу Василевську-Смаглюк. Доброго дня вам, пані Олю. Вітаємо. Наталія, Євген, слава Україні. Героям слава. Смерть клятим ворогам. Пані Олю, от традиційно перше питання. Розкажіть, будь ласка, про схему, з якою ви вирішили навести лад. Що це за історія, як вона працює і яку проблему ви побачили для суспільства, коли почали її розбирати? Ну, з мікрофінансовими установами є декілька проблем і питань. Частково ми їх вирішили в законопроєкті, який стосувався боротьби з колекторами, якщо пам'ятаєте, ці загрозливі, погрозливі, надоїдливі смски, дзвінки, порноколежі і так далі. Ми це побороли. Насправді зараз так вже не дзвонять. Насправді. Да, дякую. Ринок більш-менш вже чистий. Є інше питання, яке ми вирішили вирішити разом з Національним банком. Це урегулювання відсоткових ставок. Коли ви бачите рекламу на автобусних зупинках, навіть в інтернеті або в цих ларьочках маленьких, де видають ці швидкі кредити, що кредити, мовляв, по 0,1% становлять. А насправді, коли людина підписує договір, вона не бачить, тому що дуже маленьким шрифтом написано, що кредити ці видаються в середньому по ставці в день 2,5%. І річних набігає більше 2000. Ми проаналізували цей ринок і виявили, що дійсно люди беруть кредити, середня сума яких приблизно 5000 гривень, а повертають через 2 тижні вже не 5, там умовно 300, а 6750. Тобто надприбуток мікрофінансової установи за 2 тижні на одному кредиті в 5000 гривень складає 1750 гривень. І ми проаналізували дохід людей і зрозуміли, що потрібно захистити тих, хто отримує, має низькі доходи і не може сплачувати більше 20% свого доходу на погашення цієї заборгованості. І вирішили установити денну ставку не більше 1%. Для того, щоб з одного боку не вбити цей бізнес і дозволити залишити ці мікрокредити доступними для людей, а з іншого боку захистити цих же людей, які не дочитують маленьким шрифтом те, що написано, що вони будуть платити величезні відсотки за те, що запозичать гроші на 2 тижні. А наскільки оця ставка і такі дії цих компаній, які видають кредити, наскільки воно взагалі вкладається в рамки діючого законодавства? І чи не є це шахрайством, коли фактично люди розуміють, що їм здається, що вони будуть платити стільки, скільки там написано, а по факту зовсім інше? Це шахрайство чи це все ж таки все в межах діючого законодавства? Це введення в оману осіб, які не дочитують те, що написано дрібним шрифтом. І насправді ви маєте рацію, коли ставите це питання, тому що люди хочуть швидко отримати гроші. І ви знаєте, що вони наддоступні, ці кредити. Їх можна взяти в інтернеті. Вони видаються миттєво за 5 хвилин. Людей часто густо не перевіряють в установах, які зберігають кредитну історію осіб і так далі. От я зараз зайшла в інтернет перед нашим ефіром і хотіла подивитися, як взагалі рекламується вся ця історія. І мікрофінансові установи позиціонують, що вони не перевіряють, яка в тебе кредитна історія, погана чи хороша, вони тобі готові надати кредит за 1 хвилину. Насправді мікрофінансові установи дуже добре аналізують цей ринок і розуміють, що за рахунок особи, яка порядно і вчасно повертає ці кредити, вони можуть перекрити ту нестачу, яка буде за тих людей, які не сплачують, які мають погану кредитну історію. Тому ми, окрім того, що регулюємо цю ставку, перше, що ми робимо, ми зобов'язуємо мікрофінансові установи
не рекламувати кредити по 0,1%, тому що це є неправда, а писати чесні відсотки, які там мають бути. Друге, ми зобов'язуємо мікрофінансові установи не брати з людей якісь інші платежі, які не унормовані в тій угоді і договорі, яку вони підписали. І окрім цього, ми ще і будемо жорстко наказувати за порушення оцих всіх вимог. А хто почав протидіяти, пані Олю? Це суто гравці ринку. Ви спостерігаєте таку певну чорну інформаційну кампанію? Да, переказую вітання всім, хто замовив мене у всіх телеграм-каналах і ботами в Фейсбуці. Дуже великий супротив, більше, ніж він був з колекторами, тому що мікрофінансові установи розуміють, що вони втрачають надприбутки. І окрім цього, замовниками цієї чорної кампанії можуть бути і казино, онлайн-казино, тому що ми нашим законопроектом хочемо заборонити давати кредити лудоманам, тим людям, які зловживають, роблять ставки вночі дуже часто в цих онлайн-казино. Людина, яка перебуває в реєстрі лудоманів, не може і не має права отримати кредит. Це буде вже враховано в нашому законі, коли він буде прийнятий. А таких і багато онлайн... зараз? Таких багато лотоманів на сьогодні? Наскільки розповсюджена ця галузь? Хвороба відверта. І хвороба. Насправді, що стосується реєстру лудоманів, там не так багато осіб, десь близько тисячі, якщо я не помиляюся. Але, власне, люди є, які не є в реєстрі лудоманів, але які, наприклад, взяли по 40-50 кредитів в різних мікрофінансових установах. І тепер ця кредитна історія, ми зобов'язуємо мікрофінансові установи її вести. Тобто, якщо, наприклад, я звернулася в мікрофінансову установу для того, щоб взяти кредит, і я його взяла, я вже є в реєстрі бюро кредитних історій. І вже інша мікрофінансова установа буде бачити, що я тут взяла кредит, і буде думати, повернула я його чи ні, для того, щоб вирішувати, давати мені наступний кредит чи ні. І маючи оту ставку денну 1%, вони вже добряче подумають, зможуть вони своїми надприбутками за рахунок інших перекрити те, що, наприклад, я умовно кажу про себе, не заплатила їм. Їм вже буде важко прийняти рішення на користь людини, яка не заплатила по іншим кредитам. А що це взагалі за ринок мікрокредитування? Хто на ньому грає і які суми там обертаються? Тому що, я так розумію, ці установи не мають ніякого відношення до банків, великих фінансових компаній. Що це? Це там фізичні особи-підприємці. Хто надає такі кредити? І яка, да, і яка сума обертається на цьому, суми обертаються на цьому ринку? Чи відомо вам? Станом на довоєнні роки їх було декілька сотень. Після того, як вони підпали під Національний банк і він став їхнім регулятором, їх стало дещо менше, тому що це ліцензійна діяльність. От там є вже штрафи за шантаж особи чи якісь інші речі. Там обертається приблизно, за моїми підрахунками, близько 50 мільярдів гривень щорічно. Якщо от розділити на середній кредит, то ми можемо зрозуміти, скільки людей звертається в мікрокредитні установи. Ми аналізували, хто є ці позичальники. В основному це дійсно є люди, які грають в казино, онлайн-казино, або мають інші види залежності. Ну і це люди, які мають низькі доходи, наприклад, їм вони позичають гроші до зарплати. Оскільки середня отак, кредитна сума, яка береться близько 5 тисяч гривень, то ми можемо зрозуміти, що це люди, яким потрібно просто до зарплати позичити, перепозичити ці кошти. А я хочу уточнити, ви говорите про те, що цей ринок, ці компанії, вони ліцензуються Національним банком. А як так виходить, що Нацбанк, розуміючи, що це фактично фінансова схема, шахрайство, вони взагалі дозволяють існувати подібні галузі ще й там під конкретне ліцензування? Тобто ви зараз намагаєтесь боротися зі схемою, яка вписується не просто в рамки закону, а Нацбанк видає ліцензії компаніям, які в подальшому виставляють людям такі суми і такі відсоткові ставки, захмарні, яких просто не може існувати. Насправді тут питання досить таке дискусійне, шахраї вони чи ні. Вони допомагають багатьом людям
прожити. Це правда. В мене є дуже багато виборців, які позичають там гроші, тому що їм потрібно лікування, якісь таблетки. Дуже багато зараз таких людей, які залишилися без житла, або в яких житло пошкоджене через війну, і вони позичають там гроші. Це доступні кредити. Такі кредити не можна отримати в наших банках, тому що банківські установи, вони дуже ретельно перевіряють своїх позичальників, і не всім, далеко не всім видають кредит, тим паче такими маленькими сумами. Тому, власне, цей ринок має право на існування. Як на мене, просто потрібно урегулювати ці кінські розміри процентних ставок, не перевірку людей, які беруть кредити, і позбавити можливості отримати такі кредити людьми з залежністю. Що стосується ліцензування, це умовне ліцензування, є реєстр мікрокредитних установ, які регулює Нацбанк. І Нацбанк, власне, проводить там регулярні перевірки. Після антиколекторського закону, який ми ухвалили декілька років назад, вони роблять їм шалені штрафи, декого виводять з ринку, якщо вони займаються діяльністю, яка поза законом, ображають людей, погрожують їм і так далі. Тому цей бізнес має право на існування, але в рамках діючого законодавства і без кінських надприбутків. Я нагадаю, що практика урегулювання процентної ставки існує в 63 країнах світу. І ми тут є не піонери, і ми не винаходимо жодного велосипеда. Ми просто даємо людям можливість заробляти в рамках такого, знаєте, нормального існування будь-якого ринку з одного боку і не позбавляємо людей доступних кредитів з іншого боку. А тепер хочеться зрозуміти один момент, що буде після ухвалення відповідної ініціативи. Тепер суди, коли зберуться вилучати майно за непогашення певного кредиту, взятого в такий спосіб, як ми говорили, вони будуть звертати увагу на це. Що буде відбуватись далі після ухвалення ініціативи в судовому порядку? Ви знаєте, дай Боже, щоб ця ініціатива була ухвалена, тому що згідно того супротиву, який вже побачила в інформаційному просторі, і розумію, що це люди, які володіють цими мікрофінансовими установами, вони, до речі, пане Євгене, ви питали, що це взагалі за компанії, де вони знаходяться, це загалом вони зареєстровані десь в зарубіжжі, а працюють в Україні. Тому спротив шалений, мотивація збити цей законопроект шалена. Але якщо він буде ухвалений, це дозволить Національному банку мати більше повноважень, штрафувати, виводити з ринку, здійснювати нормальний нагляд за роботою цих структур. А якщо ми говоримо з вами вже про судову тяганину, це коли людина не заплатила і мікрофінансова установа звертається в суд, то, власне, тут майже нічого не змінюється. Вони можуть приймати рішення як на користь стягувача, так і на користь того, хто брав кредит. Але, власне, ці кредити, вони не йдуть під якоюсь заставою. Тобто, коли ми підписуємо договір, ми не заставляємо наше майно. Але вони можуть стягувати і блокувати навіть рахунки завдяки виконавчій службі, якщо людина дійсно не сплатила ті зобов'язання, які вона уклала згідно договору. Єдине, що ми хочемо урегулювати, щоб в цьому договорі було прописано все прозоро, щоб нічого додаткового на людини не навішували якихось інших платежів. І, власне, великими буквами, щоб там було написано, який відсоток. Але це буде відсоток не більше одного. Зараз, нагадаю, ці в середньому 2,5% на день. Тобто більше 2,5 тисяч на рік. Стосовно спротиву, пам'ятаєте, коли антиколекторський закон також впроваджували, відчуття дежавю було те саме. Я пам'ятаю, що багато було проти. Ну, у нас будь-які такі ініціативи, вони зустрічають такі спротив. Тобто, фактично, ви сказали, 2,5 тисячі річних люди сплачують, коли беруть оці споживчі кредити. Да, і навіть не знають про це. От що саме мене змушує бій оцей іти, те, що людям взагалі про це не кажуть. Маленькими буквами написано. І потім юристи в суді, вони не можуть добитися правди, що людина не побачила, що вона підписувала і так далі. Тому що це написано просто дуже дрібним шрифтом. Дякуємо вам.
Будемо сподіватись на прийняття цього закону якомога скоріше. Ну і, можливо, наша увага в національному марафоні до цієї теми якось цю тему підхоплять і правоохоронні органи, які розберуться із лобістами блокування цього закону, ну і з гравцями, які, як на мене, ведуть шахрайську діяльність. Ольга Василевська-Смаглюк була гостем марафону «Єдині новини». Ну, далі у нас емоційна перезарядка, і ми повернемося за кілька хвилин.